Нова стратегія розвитку Львівщини. Обласні чиновники презентували економічний план розбудови регіону на наступні 2 роки. Що зміниться вже незабаром для галичан, знають наші журналісти. Конкурентноспроможна економіка, відкриті кордони, туристична привабливість, якісне життя та розвинуте село. Такою хочуть бачити Львівщину. Нині керівництво області представило новий план розвитку на 2019-2020 роки. Ми старалися, щоб 5 пріоритетів, які визначені стратегією розвитку області, вони отримували рівномірне фінансування і підтримку. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо не буде інфраструктурних проєктів, то добитися успіху буде неможливо. Тому інновація і інфраструктура – це для нас пріоритет. Чи не найбільшу увагу зосередили саме на розвитку промисловості та сільського господарства? Відтак, на Львівщину планують залучити якомога більше іноземних інвестицій. Наразі капіталовкладень потребують галузі альтернативної енергетики, агропромислового комплексу, харчової індустрії та інфраструктури. Область – це в першу чергу розвиток промисловості, залучення інвестицій, розвиток експорту, детінізація економіки. Що стосується розвинутого села, то насамперед це є максимальна концентрація уваги на кооперативному русі, на створенні відповідних кооперативів на селі, на підвищення рівня товарності сільськогосподарського виробництва. Загалом у 2019-2020 роках на економічні проекти планують виділити приблизно 500 000 гривень. Окрім цього, обіцяють зробити додаткові місця у дошкільних закладах, залучити інвестиції в покращення матеріальної бази професійно-технічної освіти, створювати нові інклюзивно-ресурсні центри, розвивати освітню інфраструктуру та зробити медицину якісною і доступною для кожного. За наступні 2 роки на покращення якості життя виділять більше 10 000 000 гривень. В першу чергу ми повинні говорити про інфраструктурний розвиток освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, житлово-комунального господарства, інженерної інфраструктури. Також понад 2,5 мільйони витратять на реалізацію стратегії «Відкриті кордони». 192 тисячі – на розвиток сільського господарства та близько 200 – на покращення туристичної галузі. Та в області зізнаються, поки це лише стратегія. Деякі цифри в ньому є більш ніж оптимістичні, які виходять більше за розуміння наших можливостей і економіки нашого краю і України в цілому. Але якщо ми собі не будемо ставити ці високі цілі, ми до них ніколи не прийдемо. Найбільш перспективними галузями для інвестування в область у 2019-2020 роках є бізнес-сервіси, альтернативна енергетика, аграрна промисловість, харчова індустрія та інфраструктура. Нині на Львівщині є 619 конкретних інвестиційних проєктів, що потребують фінансових дотацій. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.